Голосу русину Подкарпаття. Виноробство на Подкарпаттю – це один з промислів, котрим іздавна займався в краї і руснак, і мадяр, і румун, і словак. Низинні й теплі райони Сріберної землі фурт жили з цього, розвиваючи виноградарство і виноробство, культивуючи вино як щось божественне і сакральне. Наш герой Федор Павлишинець не любить вино. Он обожествляє сей напиток. Кить огурком пахне, то вино має вих 500 смаков, каже Федор. А ще говорить, що дегустатор вина у напиткове з Чорної гори чують вкус вулканічної породи. Хоч Федор і не є потомственним виноробом, а не послідувателем промисла у 3-4 коліні, а й бо завусям году уйшов ліпший виноробо края. За сей час став найбільшим профі у виноробстві, тому має много наград, з котрих цінить лемщироє дякування всілякої челяди за погарчик божественного нектара. А ще гордиться наш герой таблом з подяками від українських вояків за помощь ЗСУ і пожертвам на русинські видання. Радий, що його пожертву помагають. Слухайте голосу русину Подкарпаття. Федоре, слава Ісусу Христу. Де коли ви родили? Родимося у селі Негрові, то є Іршавського району. Хоч навіть не знаю, що яке то село, бо не всі навіть знають люди, ось є такі села. Десь комусь каже, що ще й сміються, що о, таке Негро, там каже, майже жили негри. Негри жили. Ну, прекрасне село. І зараз у мене там вже є мама і племянники. У нас навіть виноград був, я пам'ятаю ще із дитинства, 7 клас, ми ходили збирати, у нас всі гори ті були засаджені виноградниками. Засаджені виноградниками, і пам'ятаю, 1 вересня ми в школу любили йти чому? Бо не треба йти було в школу, треба було йти збирати вино. А, йти в школу, всі діти зайняли. Відра в руки і пішли збирати виноград. І от я десь там, до 8 класу, у нас там 8-річна школа була, потім я перейшов вчитися в Ужгород, там ще вчив в 5-му училищі, закінчив 5-те училище, пішов служити в армії. А кого по спеціальності? Слесар-ремонтник. Ясно. Ну, це вже пригодило. Так, у нас тоді, що який був вибор у селові, 8 класів, треба сидіти вчити далі, правильно? Треба або йти було в Доробратово, вчитися у 9-10 клас, або йти в Ужгород. Вибрали нас, хлопців, десь 4 нас з 1 класу, ми всі пішли вчитися в Ужгород. Прекрасно провчилися, пішли, там робили на Турбогазі, є такий завод, не знаю, як тепер, чи він ще діючий чи не діючий, бо тоді файний був завод при Союзі. Прослужив, і все-таки там я знайшов свою любиму жінку, з якою я оженився, а вона оказалася, що з Виноградова. І так я попав на цей прекрасний, бо це дуже чудовий край. Я його рахував одним із самих теплих і самих світлих районів області. Я знаю, що є Берегівщина, колись би зі мною спорив, Берегівщина і Виноградівщина, вони одні із самих таких теплих, що може. От уже в Варшаві, якщо б казали, от Варшава або в Хуст, або десь у Ясеня йдіть сидіть виноград. Там вже хуже. То вже, там студеніше вже. Люди ся умудряють і там сидіти. Я сюди женився, і мені дуже, цей край так до душі впав. Тобто із виноградарством, із виноробством ви фактично зустрічалися. Для вас не було нової, тобто у Негрові ви вже бачили, що таке виноградники, але не в тих об'ємах і не на тільки там у вас природа м'яка, не на тільки вона тепла, як тую севлюші. І не в ті сорти. Не було тоді тих сортів, що тепер, оці файні європейські сорти. Що в нас завозити пізніше? Ви кажете, у нас, ви можете сказати, кожен
двір, ото був винороб. Всі робили вино. Кожний. Коби не, до кого би ти не зайшли, у всього було таке вино, того біле, того червоне, червоне вино. І всі люди вважалися виноробами. Ну, або не много сорту було вже, наприклад. Це які там, були сорти? Ізобелла, Лідія, там Нова, котру не можеш пити, і ще там пару сортів в основному. В основному там було, всі були американська селекція. Не було таких європейських сортів, як тепер. Кадарка, там, наприклад, Ізобелла, Лідія, і ще немного, якийсь розовий. Це було тоді при Союзові. Всі винниці, всі виноградники були такі. От що ми тим ще й займали. От. Куди здавали сир'йо, вин-сир'йо, коли сте жили ще в Негрові? Колос куди його здавав? Не тямите? Я думаю, що, знаєте, тоді були ті великі ще трактори, такі з савками, вони приходили, був вже Ершавський Соковинний чи соковинний? Так. Там він і тепер є. Забирали то, а там ще робить він тепер? Ну, тепер я так знаю, що то пан Гісем купив. Ну, купив, ну не по-моєму усі, Берегівський, Єршавський, вони всі заморожені. Бо Бовищанський, я не знав, це ще там фунгує. хлопці купили, там я знаю, що когось купив, і Середнянська Іллянка, що була, там теж якось є. Ну, вони то пару років тому Гісем купив і фактично до розвитку далі не достало. Не достало, але там храниться його вино. Я так Він держить там майже як сир'йо, на коньяка. Да. Коли ви все зайняли виноробством вже так професійно? Ну, дивіться, я приїхав сюди, якби женився, то все. Знаєте, так як я ся вчив у Ужгороді, у нас спеціальність слесар-ремонтник. Я думав собі, я відкрив, почав займатися автомагазином. Запчастями, тим, сим, там, слесар-ремонтник. То, що ближе було. Да, ближе було як до душі. Но оказалося, що не то. Тому що ми з кумом, десь, не пам'ятаю точно в якому році, ми з кум каже, у тебе файний виноград, та чого ти не візьмеш, та зроби. Хоча я не дуже любив вино, бо коли приходив він прощин, бо мій тесть, все мене, я прийду з Ужгорода, він каже, упий погар вина. Та я півком не пив погар вина, то все мені була ізжога. Я не любив вино, просто не міг його пити. Ну, і зато він не хотів робити. Каже, не п'єш, якось пиво, 25 років, ми тоді не дуже і пили по молодості, то тепер не так наша молодь майберує. І, коротше, каже мені, кум, давай, тебе такий файний. Я посадив, бо пам'ятаю, десь в мене було 10 курчів Молдови. Дуже файний був урожай. Ми зробили, то пам'ятаю, десь або в 16-му році. Ну, як то був? Та в гаражові. В гараж, сіли на ящик, взяли там руками, то все позривали. Не було ж тоді ні млина, ні млинця такого не. Чи з того ми почали. Не було. Так, ніякої апаратури, там пачка була якась така пластмасова, ми то зробили. І ви розумієте, вийшло таке ізумітельне вино. Ми то упили Новий рік, і кажуть, знаєте, як у нас кажуть, до коляди вже бочка пуста. Ми то ще коляди не були, ми то вже упили, немного було, може там літрів до 50. І той каже, кум, чуєш, добре все вийшло. На другий рік треба робити більше. Я думав, ми зробили на другий рік десь, вже не 50, а десь вище там 300-400 літрів. Ідеальне вино, і я так роздавав, там, кумові, сватові, брат, то не було. Продажу, ні, чисто так, для себе, з друзям, сіли, упили, полюбилося добре. Каже мені, той раз теж новий рік, коляди, вина вже не є. Кажуть мені, чуєш так, ти роби більше, ми тобі будемо давати гроші, платити, чого ти так? Та зроби много вина, та будеш мати якусь копійку на тому. Я вже через 3-й рік, я тоді вже зробив майже більше, ніж до 1000 літрів, може і більше. І то все не як було, не було такої, теж, як ви кажете, були млин, там я десь у тестя взяв вже такий старий, там, гордив був якийсь такий то вже старий. тяжко було її давити, і молоти. Так, бо то вже було не 20 кіл, не 30. І взяв вже такий, і бочку взяв дерев'яну, у нього стару, він вже не користував. Я вам так розкажу, що таке бочка стара, коли я вам кажу, що я залив був у пластмасову, нову чисту, і залив у бочку стару, де вже тесть прощин би держав вино. Ну і яка різниця? Різниця така, що стара бочка має бути
Вони, як мені колись сказав один сомельє, прийшов до мене, був з Егера, і казав, у тій бочці мають бути косиці, а не вино, кітюнат їв вже 20 років. Не мос лити вино у бочку, котрий вже 2, 3, 5 років. Нереально її умити. Хоч кого з виноробів не казав, що ми її помили ланцами, ми її помили тим. Нереально вимити бочку, кіть там вже було вино, там тим більше, а ще має кіть червоне, кіть черлене вино там було. Ну я тямлю привкус якраз вина від людей, коли раніше брали, воно бочку Специфальні, всі кажуть, у нас такий є розговор, що кажуть, що вино каже бочку вчути. От зато і є старі. Я коли робив у пластмасові, та байдобре було вино, чим я заляв у дубову бочку. Там було таке, що я то вино мусив переговорити, кажуть, десь, бо у винороба має бути і десь має сильно. А як ви виходили з ситуації? Кожен рік закупляєте бочки нові? Чесно, я робив, я мучив з ними, дуже тяжко з тими бочками. Я всі бочки, можна сказати, почти пооддавав, комусь дав, комусь там недорого за китюна стояла, і дорогі гроші я продав там за копійки. Я все користував нержавійкою. Нержавійка, яка би не була, має бути спеціальна гостовська, яка стандартна, яка має бути. Ви просто туди додаєте. Тут у нас є тепер хуст, там є француз, який виготовлює щепу дуба. Ви просто мечете туди у вино. Скільки там треба? Там треба вам, наприклад, там у вас є 100 літрів. От вам, ви знаєте, кілько треба туди додати, там було аромат. Дубову щепу. Дубова щепа спеціально се мече у бочку з нержавійки, і вона, і розумієте, вино вам не буде давати тот, що пахне вам бочкою, а буде пахнути вам чистим молодим дубом. Таке би було у дубовій чистій новій бочці. Інтересно. Кілько у вас тепер гектару під виноградниками і кілько вина в рук уробляєте, які то не є секретом? Ну так секрет не є. У мене, позирайте, в мене є тепер більше гектара тут уже тут засаджено. Я тепер от потихоньку, наші люди, знаєте як, і сам не робить, і другому не дає. От видите там, от то я хочу все вирубати і засадити всі ці тераси виноградником. Я бачу великі площі. Так, і то все до хащі, туди до верха. Саме тяжко робити. То буде десь 1,5 гектара. Да. Туди і туди. Да. І добре на польові робити, чи на польові з трактором, чи все вручну. Вся Чорна гора чимся славить. Коли прийшли, тепер от у нас було день червоного вина, і кажуть, у вас чути у винові спеціальний землю, вулканічний, щось чують. І чують, проста людина то не вчує, і я може не вчути. Но сомельє, котрийся розуміє, тот промикає тот глоток вина, а іменно білі. І кажуть, ми чуємо такий тон з глини чи щось. Це є вулканічна, це Чорна гора, одна із самих. Це знаменита Чорна гора у Севлюші. Севлюші – це одна із таких, ще при Австро-Угорщині, коли тут же були ці мадяри. Гора була засаджена до самого верху виноградниками. Дотепер, я вам казав, що там є така є лоза, як дуб. Товщину таку, що по 20, 30, по 40 сантиметрів. 30 точно. Я його розказую, казали, що вона дика. Да, вона за ті роки, вона здичавіла, і вона росте до 30-40 метрів до дуба, на вершину дуба виростає. А самий корінь, він такий, що я ходжу, я вижу. І люди не дурні були тоді. Садили. Чому садили в горах? Та носили у кошах і перегній, і воду чинювали. Значить, вони знали, ось там щось є у цій горі, щось є доброго. І щось вона дає. Бо несли виноград, несли корольові із Виноградова у Австрію їсти. Розумієте? Столові сорти. Бо тут були і столові сорти, і технічні сорти. Столові можеш їсти, технічні для вина. Колись мене сусід запропонував мені, Михайло Петрович, пан Білинець, запропонував мені тут купити участок. Я помалий раз купив, посадив там на одному участку десь там, не знаю, десь около 10 рядків винограда. І я бачив, як воно любить цю землю. І люди були тоді, при Австро-Угорщині, вони знали, що ця земля належить, аби у ній всадити виноград. Вона любить виноград. І на кілько я посадив, цього року посадив, і воно мені вже на другий рік могло давати плоди, хоча не можна. Мінімум треба
3-4 роки, щоб не плодоносити, треба зривати. А воно то й любило. Воно давало вам вже на другий рік. Розумієте, що я приводив одного мадяра, та він мені зрізав, каже, не давай йому тільки, бо воно дуже любить, воно дає. Росте, є по 5, по 7 грезнів вина вже на перший рік. Поняв, що воно буде жити. І я потихоньку почав скупляти один участочок, другий, третій, і потихоньку засаджувати все виноградниками. Іменно виногради сортами такими європейськими вже, які вже десь занесені. Там, бо не всі сорти винограда признають, навіть українські там, ці всі аграрії. Є такі сорти, наприклад, які вже давно були старі, вони упали з того. Тепер треба в основному засаджувати хорошими європейськими сортами, із яких люди вже знають. Там, наприклад, Кабарне, Мерло, Шардоне, там Черсігі, це венгерський сорт, які мадяри його склонували. Потім я іменно всі сорти я закупляю і висаджую. Зараз. Кілько їх є, ви що робили? Самих сортів у мене є багато, але треба було робити так. Одного сорта много, другого, третього. Коротше, треба брати собі там хоча б 5 направлень, 5, там 6 і робити, щоб... Якщо ви зробите там, посадите там 10 кущів всякого, 10 такого, то не буде толку ніякого. Треба садити масу. Щоб вам було, наприклад, хоч там не одну там 300-літрову, 400-літрову бочку. Такий сорт, такий сорт, такий сорт. Ну, у вас даних не є кульку, у вас іменно сортів є. Сортів у мене буде десь усіх, бо у мене є столові. Я розумію. Розумієте? З таких буде винних сортів буде десь в пределах 7-8 винних. І десертні далі. Да, столові. Ага, що столові. можна їсти. Наприклад, є столовий вино, що ви можете виноград, що ви їсте. Я З поняв. нього не можеш робити вино. Бо наші люди умудряються робити із столових сортів. А потім кажуть, що щось воно, розумієте, столовий сорт, він дуже м'ясистий, він дуже, там шкура велика, товста, така, його добре їсти. І в ньому не є тільки цукру, тільки в технічному. В технічному винограді цукор може бути. І вологи майже тільки не є. Води не є. Вам же треба більше соку, не води, а соку треба для вина. А ви змелите столовий сорт, вам уйде із 2-3 кіл, не уйде дораз літр, а із технічного сорту вам вийде з 1,5 кіла, вам уйде літр вина. А там вам треба 3 кіли, розумієте? І майвигодно, столовий сорт стоїть, наприклад, 100 гривень кіла, а цей технічний буде стоїти 30. Вам майвигодно продати столовий сорт, а купити вам 3 кіли технічно. Оце я образно кажу. Ясно. То вже ви говорите як комерсант. Так. Завтра це розумно, раціонально. Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Ви сам робите, це допомагає вам сім'я, це не маєте робочих? Ну, дивіться, в основному, коли йдуть такі роботи, коли ми вже зриваємо, то я беру людей по-любому. Но коли ми яжемо, ріжемо обрізку, там подв'язка, обломка, родина. Є в мене жінка, вона любить ту роботу, вона дуже любить в'язати, коли воно росте, обламувати, пасинкувати, то все. В основному родинний, так найбільше. То є сезонно не маєте? А сезонно так. Сезонно, коли ми... От тепер нам треба буде, я тепер замовив в цьому році, думаю, посадити десь 600 кущів, вже заказав, 400 вже заказав, хочу посадити, і там треба мої руки людські, там треба, от шпалера, от там, бачите, вже є, тепер мені мають привезти ще 200, нам треба то носити, то тяжкое, жона то не буде нести, розумієте? Дуже добре, опять йому чув, люди і жона, поділ, це якраз така специфіка деяких регіонів Подкарпаття, тобто говорити не чоловіки і жони, а люди і жони, дуже красиво і специфічно. У мене в тому році була одна жона із Копані, та вона носила, я вам кажу, більше, ніж чоловік. Нам треба було 2 шпалер брати, а вона брала сама та несла. Ну, є у нас такі. Є. Дуже добре. Русинські жони. І це наші жони. Значить, кого найбільше у вас бере вино? Ну, знаєте, в основному
дуже, я все так кажу, коли приходять от люди, вони попробували і, знаєте, колись каже, може там рекламу треба давати. Не треба давати. Коли ти зробиш з душу, коли ти зробиш так, що людина п'є то вино, то є Божий дар. Розумієте? Одна ягода, я рахую, що виноград то є Божий дар. Май доброго, чим виноград, не є. Бо у винограді є вкусів вище 500 вкусів, а в огіркові є один, лише огірок. А от виноград ви їсте і такий, і такий, і такий. І в основному в мене люди приходять, вже мене знають, які тут у нас є от туристи, тут є санаторії, приїжджають, вони вже знають. В нас кажуть, сарафанне радіо говорить, робить, і вони передають один другому, і в основному дуже много є в мене людей, які людям я відправляю. Прямо вони вже знають, в мене є такі люди, що знають, з тої бочки, зайдіть, каже, у другий зал, каже, там у вас бочка, з правої сторони, каже, і мені з тої давайте. Хоча не знає, як це називати. А знає, що куди зайти, де що. Перший раз прийшов, але він вже знає. Все, вже знає, що там є. В основному люди туристи. Саме головне, що для мене, коли мені дзвонять старші навіть люди, бо чую по голосові, дзвонять з Києва, так коли кажуть, що пане Федор, вам треба руки сказати, як можна зробити такий продукт. І це от кажуть, деколи, що тебе так туди налаштує, на то, що ти, от що мене може толкати. Да, я й сам люблю упити, бо саме більша нагорода, то все-таки, коли такої... Люди, коли вам говорять, коли вам дзвонять або пишуть. Ну, саме головне для того, аби людина добре, файно робила, робити з душою, робити качественною, бо тобі люди дякували, і тоді ти будеш, я думаю, май будеш заряджений, май буде тебе спонукати в то робити добре. У вас у інтернеті є своя сторінка. Так. Воно, як ви забиваєте любого. Винороб Федір Павлишевич. Його вже може там прочитати. То тепер пишуть за кожного, правильно? Це дуже добре, тому що там і оцінку можуть дасти. Так. І фактично маєте резюме таке. Кожен, хто хоче знати, що у вас це робить, і це стоїть сюди йти, прочитати раз. Так вони кажуть, як ви до мене попали? А вони кажуть, та ми забили відгробню, нам вибило вас, і ми б хотіли дуже лише до вас. Кажу, у нас тут є. Там, ні, ми хочемо до вас. Отзивом. Каже, за вас люди казали так і так. У мене ще одне звідання. Ко знаменитостей у вас був той? Пан Магоч у мене був вже і не раз даже. Він був, навіть мені подарив книгу. От там книжка, він іменно свою рукою підписав, все, де уставав у мене він. І напівко людина постарша, яка розумна, як вона допомагає іменно нашим русинам закарпатським, що вона пише про нас, про наших, хоча він десь коріння в нього наші, коріння іршавські. Мама. Так, в нього коріння наші. Я ся одно удивив, коли він був тут, і як він міг тоді оприділити один сорт вина у мене. А розкажіть. Я ж пишу на кожну бочку, десь підписував, там бочка така. І я так застав, там мені сказали застав, і дав я йому попробувати. Він любитель, дуже любить хороше вина. І він, може, десь перед тим був у Австрії і пив таке вино, називається Цвайгель. І я йому десь налив таку бокалу, він дегустував, не пив, бо він хотів попробувати много сортів. І коли він випив той глоток вина, і він мені каже, це я пив, все знакоме. І каже, австрійське, я пив, каже, в Австрії таке похоже Цвайгель. Я чесно, я був шокований тим, що людина любить то і знає, має вкус, бо такое не може забути. У нас не може забути Ізабелу. Бо закарпатець пив Ізабелу, та знає, де б йому не дали, та він каже, це є Ізабела, бо там є пахне аромат Ізабела. У мене приїжджали з Словакії, делегація хороша, наша адміністрація їх була привела, якби дала десь, або прийшли, або подивилися. Бо мене що побзирали. Так, побзирали, що у нас є, що ми робимо, дали мені їхні теж всякі книги, дали диски, як вони. Навіть тут співали по-русинськи. Коли почали співати по-русинськи, чесно, так як у нас на свадьбах раніше співали. Бо йде народ розділений границями. Ще коли ми з ними сяк говоримо, та не дуже так розуміємо, але в пісні
Ми були єдині. Само собою, бо пісня не міняється. Коли вони Люди- заспівали «Ставай, дівко, клади в гінь», та я не знав, чесно, а вони слово в слово. Ну, а як? То всі співанки старі, Ну. вони звучать однаково. Бо співанка є співанка, вона автентичну форму сукочує. А бесіда йде далі, вони живуть на Словаччині, там Так. словакізуються, ми українізуємося. Так, ми Ну, ті за слова границею беремо, роблять. утти-тютти, Ай, з ай, ну, мадярів, все із- життя, нігде так. не діне, так є воно. Це маєте якусь підпору із Європи, як бізнесмен, як підприємець? Я є як голова спілки виноробів Виноградівщини. У нас є Берегівщина, Мукачівщина і Ужгородщина. Ми об'єдналися. Там є пан Гарновді, Олександр, Саша Гарновді. Він є як спілка всіх наш. Він самий Цього главний. Подкарпаття. Так, Подкарпаття. Він самий главний у нас по виноробів всього Закарпаття. І дуже файно це вже другий рік, бо в прошлому році запровадили таку підтримку Євросоюзу. Це є ФАО. Там, я так розумію, там Італія, Венгрія і дуже допомагають іменно виноробам. Тепер Закарпаття, ягоді, рибі, вроді там є мед та й бринза для баранів. Тобто, ко займається якраз рибниками, ко займається Так. бринзу, Так. ко займається якраз Виноробством, садить виногради, да. Вони допомагають. В прошлому році ми подавали, і всі, хто подавав, всі були доволі, всім дали допомогу. Ну, ти маєш собі маєш купити якесь обладнання, маєш купити чи бочку, чи прес. Що людина хоче займатися, вони допомагають. Тепер проходить другий цикл. Пройшов, і тепер йде третій. Вони дають тепер і на третю. Можеш спокійно, якщо ти маєш землю, якщо ти будеш садити, не так просто ж дадуть, ти собі купив машину. Ти маєш в ті гроші показати, купити те, що цільно треба. направити і Да. якраз Чи ти маєш очитатися. купити там стовп, чи ти маєш купити дрот на шпалери, чи ти маєш купити іменно саджанці винограда, чи ти маєш купити трактор. Це дуже добре, що Євросоюз це зробив, запровадив таку програму, що є підтримка. Підтримка дуже хороша. Дуже серйозна допомога. Ну, дякуючи, по суті, Європі, ми маємо шанс уйти з тої біди, в яку Так, є так. Україна. Які маєте плани на розвой бізнесу свого, розвой виноградарства? Саме головне здоров'я. Коли буде здоров'я, будемо розвивати і хочу засадити десь, якби Бог дав мені то зробити, що в мене є такі, як кажуть, то, що я думаю. Думав, мінімум, хоча б в цьому році хоч 500-700 кущів, на другий рік, дасть Біг, хто мені все Тобто розширятися обов'язково. А розширятися, садити, щоб воно продвигало. І я думаю, будуть діти, онуки, вони то поймуть. Головне, щоб оцінять, оцінили і продовжали. Бо коли до мене приходять люди і мене звідують, а то у вас, десь у вас коріння якісь були, там, дідо, батьки були виноробами. Я кажу, ні, то я сам, чесно, чудуються, як і це такі так? об'єми. І за такий час ви могли зробити, добитися такого хорошого результату. Кажуть, та не може бути. Кажуть, коли було першу золоту медаль, то було в мене 18 рік. Пан Мацкаль ще прощін би жив. Коли був, він у нас у Виноградово приїжджав, а в Сивлюш приїжджав на нас проходить теж, так як у Мукачеві червоне вино, у Ужгороді там теж проходять ярмарки, у Берегові раніше проходили. А тут у нас теж Очанська лоза. Очанська лоза, я люблю той фестиваль. Все в нас було. Другий тиждень весни, друга неділя весни. І тоді я дістав першу золоту медаль. І воно мені дало. Стимулювало вас. Я почав помалу. І далі, коли дасть Біг, буде все порядок, буде мир, буде Божа благодать, ми будемо робити, будемо продвигати і старатися, щоб воно йшло десь на якусь пользу. Я бачив у вас подяки, грамоту від воєнних. Ви допомагаєте тепер армії якраз під час війни. Так, повірайте, тепер ми, лише навіть наша громадська організація. Ми в прошлому році іменно Севлюські винороби ми купили одну машину. Тепер у цьому році
теж у 23-му ми купили. Ми ся чисто виноробно забрали, кажемо, що хлопці, треба нам допомогти. Одну купили, один автобус. У 24-му ми купили ще один автобус, то десь 3 місяці назад було, недавно ще нам. Навіть там є нам, приходили нам із... Ну, я бачив, якраз подяки. Да. І стараємося допомагати, де мож, як. Ну, видите, тепер не є навіть з ким би десь об'єднатися, якісь такі питання. Всіх позабили, коди. Тяжко маленько. Слухайте голоси русинів Подкарпаття. Що б ви пожелали жителям нашого краю, дійсно благодатного краю, як ви повіли, на будучне? Я би повів, знаєте що, аби всі ми, Закарпаття, це є маленька Швейцарія. Аби всі старали щось робити. Аби в нас кожен другий, хоч чоловік, щось приносив, Хосен якийсь приносив у нашу таку, це невелике, нашому Закарпаттю, ми б жили іще найліпше, чим живуть швейцари. Ну, хіба хоч кожен другий щось робив і приносив якесь добро, і щось, якусь користь, тоді б ми просто процвітали. А саме головне, що я хочу, побажати всім миру, чим майскоро. Буде мир, буде в нас і Божа благодать, буде і любов, буде все. Но саме головне, аби ми кожен щось робив. А що б ви пожадали русинам світу? Бо ви знаєте, що, бо слава Богу, не є ні, у многих державах живуть якраз наші брати русинот. От якраз ті, що вас і співали, наші русинські співанки. Що б ви їм пожадали? Я б їм пожадав, щоб ніколи до них не прийшла та, що до нас прийшла у 22-му році. Біда. Аби така біда не приходила до них. Бо в них була Божа благодать, бо в них була любов. Хоча я їду десь туди до Кошиця, читайте, чи до Нірідьгаза, то все наші браття. Та будете попали домовають. Да. Є таке. Словаки, прекрасні люди, чудові, такі як ми. Здоров'я їм, Божої благодаті і миру. Файно. А слухачам на МФМ, бо якраз вони нас будуть слухати. Здоров'я, Божої благодаті і миру, саме головне. І до вас обов'язково прийти і попробувати погарчик. Ну, погар вина обов'язково, а коли не годен прийти, дзвонить, я йому відправлю. Дуже добрі. Бо я можу відправити, навіть не треба. Любое, що захочуть, у нас тепер нова пошта робить, ми його не відправити Хоч куди. Да. Федоре, я дякую вам за дуже файну бесіду. Ну що, я теж хочу вам пожадати, бо у вас бізнес процвітав, бо ваше вино пили і радувалися йому люди по всьому світові. Сріч вам. Дякую, вам теж. Голоси русинів Подкарпаття.